Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. Скарбницю паралімпійської збірної України золотою медаллю поповнив миколаївець Максим Яровий. Він переміг у перегонах на дистанцію 15 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Подробиці – далі. Це, не знаю, полум'я. Всередині таке емоції, все переповнює, просто взрив. Я дуже щасливий, дуже. Моє золото на паралімпіаді. Золота медаль Максима Ярового стала другою нагородою вищого ґатунку в активі української збірної. Хоча до останнього моменту і спортсмен, і його тренери не були впевнені в такому результаті. Тому що Максим, як би, в прошлом году був на паралімпійській неділі на цих трасах, і він був розстроєн. Почему? Потому что очень сложный рельеф, подъемы, крутые повороты, спуски. И как бы он там выступал и не смог так себя проявить. Поэтому было определенное волнение. Вот, я его настраивал, не только я, все тренера, в общем-то. И получилась приятная неожиданность. Падіння Максима під час змагання біатлоністів змусили і батьків, і тренерів похвилюватись. Але дистанція на 15 кілометрів стала для лижника вдалою. Як розповіла мати чемпіона, тут вже сумнівів не було. Це його улюблена. Його улюблена спринт на 1,5 кілометра, він їх швидко. Я сподіваюся, що там він теж повинен щось взяти. І тут на 15 кілометрів це теж його улюблена. Він каже, свободно, лічу. До фінішу Максим Яровий прийшов першим. 8 років йшов, тренування, падіння, підйоми, все було. І взяв її. Вдома за Максима вболівали рідні. Батько спостерігав за виступом, а от мати вирішила не дивитись. Я прямий ефір не дивилася, тому що я вирішила не дивитися прямий ефір, щоб не дуже хвилюватися, тому що моє хвилювання, щоб не передавалось йому, тому що я не дивилася. Але вже не спала, звичайно, крутилася, думала щось хороше, щоб думки свої відволікала. І тут дзвінок, 4 години, чоловік дзвонить. Аби гімн України зазвучав на паралімпіаді на його честь, Максиму Яровому знадобилось 8 років тренувань. Привіз йому для нього лижний боб, поставили ролики і в місті от, по вулиці їздили, катались. Я йому ставив техніку, показував, як і що, от, підйоми, спуски. Все це відбувалося от вдвоєм, непосередньо, паралельно. Тренувалися спочатку на асфальті, потім потрапив до західного реабілітаційного центру, де вперше став на лижі. За рік вже виступав на чемпіонаті України і одразу ж золото. Так потрапив до збірної. У своєму активі вже має 2 срібні, 1 бронзову нагороду після виступів на паралімпіаді в Сочі. Тепер додалось і золото. Чемпіон розповів, кому присвятив головну перемогу у своїй спортивній кар'єрі. Батькам, в першу чергу, вони мене підняли, можна сказати, з того з самого низу, ну а далі тренерам, всім, хто допомагав, хто підтримував Україні, всім дякую. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Розпочався набір до новоствореної студентської ліги боксу. Автори проєкту та спортсмени-початківці зі своєю першою презентацією відвідали Миколаївський національний кораблебудівний університет. Один із перших членів студентської ліги боксу – Володимир. Хлопець зізнається, змалку мріяв про заняття єдиноборствами, але постійно щось ставало на заваді. У нього завжди було бажання, але не було можливості. Не було можливості потренуватися, іменно за фінансів. І от я случайно зустрів Віталія, і він мені пропонував, я, звісно, говорю, так, звісно, я буду участвувати. І чому б і ні, тим більше це все безплатно, і екіпіровку роздають. І чому би не позаніматися? Організатори проекту наголошують, до ліги боксу можуть долучитися студенти віком від 16 років. На заняття запрошують як хлопців, так і дівчат. Для кожного спортсмена-початківця розроблять індивідуальну програму, аби тренування у першу чергу були корисними для здоров'я. Полезно тим, що навіть по статистиці в Європі займається 52%, у нас 12% молодежі здоровим образом життя. Не обов'язково боксом, взагалі спорт, він улучшує кровообращення, мисль, так як зали, вони об'єднують в колективи, в хороші колективи.
молодих людей. Я думаю, це дуже добре. Студентів зацікавила ідея безкоштовних занять боксом. Молоді люди брали участь в обговоренні та ставили запитання. Да, это хорошая идея. Люди, которые не занимались спортом, будут очень большой стимул, чтобы заняться чем-то полезным, либо гулять, бесполезно распивать алкоголь, курить. Лучше заняться, это хороший проект для студентов, которые ищут себя. Керівництво університету підтримує спортивні починання студентів, хоча викладачі і зізнаються, більше орієнтовані на роботу із професійними спортсменами. Наші чемпіони, олімпійські, паралімпійські, всім звісно во всій країні, це гордість не тільки нашого університету, але і всієї нашої країни. А от розвиття іменно студентського спорту, розвиття спорту для ребят, які не є професіоналами, мабуть, от тут ще море того, чого можна і потрібно зробити. Студентська ліга боксу – це спільний проект спортивних організацій, благодійних фондів та тренерів світового рівня. Наразі організатори вже готові забезпечити тренування для 400 охочих. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.